Проблеми з виплатами для внутрішньопереміщених осіб. У Мінреінтеграції тимчасово окупованих територій фіксують збільшення скарг від громадян, яким відмовили у наданні фінансової допомоги як внутрішнім переселенцям. Йдеться, зокрема, про тих українців, які виїхали з фронтових районів, а також тимчасово окупованих територій за кордон і проживали там більше 30 днів, а потім вирішили повернутися на батьківщину. У міністерстві обіцяють не лишати цю категорію ВПО без виплат. Координаційний штаб вже напрацював відповідний проєкт постанови. Такі особи, які вперше звертаються за призначенням виплат, матимуть право на отримання грошей через 15 днів після повернення. Нагадаю, що зараз щомісячна державна допомога на проживання для ВПО становить 3 тисячі гривень – це для осіб з інвалідністю та дітям, і 2 тисячі гривень – для всіх інших внутрішніх переселенців. Отже, чи продовжать програму з підтримки ВПО наступного року? Які загалом видатки на соціальне забезпечення українців закладають у держбюджеті 2024 року? Про це буду говорити з Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради з питань держбюджету. Вітаю вас, пані Роксолана. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Отже, чи бути виплатам ВПО наступного року, яку суму у держбюджеті закладено на фінансування цих виплат? І про яку кількість людей, які вимушені переїжджати з своїх домівок, йшлося при розрахунку? Давайте почнемо з невеликого вступного слова. Щойно в нас завершився комітет, бюджетний комітет, який рекомендував до другого читання проект закону, який був поданий урядом. Тобто ми вже маємо фінальний текст і в наступного тижня, всередині тижня, і не можу називати дату, але наступного тижня відбудеться голосування за головний кошторис країни. І сподіваюся, він буде підтриманий народними депутатами, тому що там є дві основні статті видатків. Перша, найбільша стаття видатків – це потреби оборони, вона перевищує 50% наших видатків. І друга стаття традиційно – це соціальний захист. В цьому році планується спрямувати на нього понад 468 мільярдів гривень. Повітряна тривога, перепрошую. Сподіваюся, в безпечному місці. Так. Так, що стосується виплати внутрішнім переселенцям, то ці виплати продовжаться в наступному році безперечно. У нас постійно обліковується близько 2 мільйонів внутрішньопереміщених осіб. Тобто їх склад змінюється, тому що люди їдуть за кордон, повертаються за кордону, але стабільно завжди кожного місяця 2 мільйони осіб. І ми виплачуємо їм допомогу на проживання. В наступному році на ці потреби закладено 57,6 мільярдів гривень. От майже 40. Тобто цього достатньо буде, і вони будуть покриті. Тобто виплати будуть безперебійно, але майже 40%, безперечно. Але майже 40% майбутнього бюджету – це запозичення. Отже, забезпечення соціальних видатків залежатиме від коштів, залучених з-за кордону. Я правильно вас розумію? А от які ми гарантії маємо, що ці кошти надходитимуть безперебійно і буде безперебійним тоді фінансування цих виплат? І чи є в нас страховий варіант, якщо не буде надходжень з-за кордону? Я навіть трошки вас поправлю, тому що не 40% надходять в нас у вигляді запозичень, а майже половина, тому що рівно половина бюджету йде на видатки оборони, і ми їх можемо фінансувати лише з власних надходжень, тобто з податків, з митних зборів, з дивідендів, які платять державні компанії, з приватизації і так далі. Все решта – освітні видатки, соціальні видатки, видатки на відновлення потрапляють в площину дефіциту державного бюджету, і ми їх мусимо покривати за рахунок трьох джерел. По-перше, це кредити від урядів іноземних держав, як, наприклад, нам дає Європейський Союз, це кредитні кошти. Гранти
тобто безповоротна допомога урядів іноземних держав. Це Сполучені Штати. Ми їм дуже вдячні, тому що вони щороку близько 11 мільярдів доларів нам безповоротно надають прямо в бюджет. І третє, це внутрішнє запозичення, тобто уряд розміщує військові облігації. Я думаю, що всі люди про них чули, можливо, дехто навіть купував. І ці військові облігації таким чином через них залучається додаткове фінансування. В наступному році ми зміщуємо трошки акцент, тобто ми зменшуємо обсяг тієї допомоги, яку ми нам будемо очікувати отримати від іноземних партнерів, але ми будемо більше запозичати на внутрішньому ринку. Чому так відбувається? Тому що безперечно всі знають, що є зараз складнощі з переговорами з Сполученими Штатами, тому що Конгрес має багато дискусій з приводу прямої бюджетної допомоги Сполучених Штатів. Це не є наша вина чи вина нашого уряду, це просто частина американської політики, і вони також готуються, або вони просто готуються до виборів, і Україна стала питанням політичної дискусії між демократами і республіканцями, на жаль. Але все одно підтримка залишається великою. Єдине, що можливо, ми не отримаємо 11,8 мільярдів від Сполучених Штатів, а трохи менше, ніж ми розраховуємо. Що це означає для отримувачів бюджетної допомоги? В першу чергу потрібно розуміти, що всі ці видатки – це пенсії, зарплати лікарям і вчителям, і соціальна допомога – це захищені видатки. Їх будуть скорочувати в останню чергу. Тобто це потрібно до колапсу державного управління дійти, щоб ці видатки скоротити. Цього не буде. Тобто ми будемо, якщо в нас не буде вистачати коштів для покриття дефіциту бюджету, ми, на жаль, будемо скорочувати видатки на відновлення, ми будемо скорочувати видатки на чиновників, ми будемо ліквідувати за потреби міністерства, але соціальні виплати ми не будемо скорочувати, і про це можна спокійно розуміти це і очікувати, що все буде нормально у 2024 році в цій сфері. Пані Роксолано, ще хочу розпитати вас про базові цифри. От соцвиплати. Чи буде сума прив'язана до суми прожиткового мінімуму? І які плануються прожитковий мінімум та мінімальна зарплата? На якому рівні? Так, соціальні виплати завжди прив'язуються до прожиткового мінімуму. Я відверто скажу, що моя позиція і позиція бюджетного комітету, що це неправильно, тому що через це ми не використовуємо реальний прожитковий мінімум, який в нас перевищує зараз понад 6 тисяч гривень. Ми використовуємо якусь абстрактну розрахункову категорію. І більше того, виникає певна недовіра і незадоволення у громадян від співробітництва і спілкування з державою, тому що так нібито виглядає, що держава, коли ухвалює державний бюджет, говорить, що українці повинні могти прожити на 3028 гривень. Це, до прикладу, прожитковий мінімум, який закладений на наступний рік для працездатних осіб. Але ж це неможливо, ми це чудово розуміємо, тому що Міністерство соціальної політики обраховує реальний прожитковий мінімум, і він перевищує 6 тисяч гривень наразі. Тому поки що соціальні виплати в 2024 році прив'язані до цієї розрахункової категорії, але в майбутньому ми плануємо це змінювати. І про пенсії на завершення хочу спитати, чи будуть їх індексувати і як вони зміняться? Так, будуть індексувати пенсії з 1 березня 2024 року. І загалом всі видатки, які виплати, які люди отримують від держави, починаючи від соціальної допомоги і завершуючи зарплатами в бюджетній сфері, вони будуть індексуватися. Це для нас, можна сказати, невелика перемога, тому що в минулому році, в 2022 році цієї індексації не було. На пенсії, крім того, ми заклали в бюджет, звісно, покриття, видатки на покриття дефіциту пенсійного фонду, тому що він у нас виникає від того, що кількість працюючих менша за кількість пенсіонерів, яким ми сплачуємо пенсію.
Також ми плануємо наступного року запускати реформу солідарної пенсійної системи. Це означає, що в базисі цієї реформи лежить принцип, що ті, хто отримують найменші пенсії, повинні отримати більші, там очікується зростання, а ті чиновники, в першу чергу, які вийшли на пенсію і отримують над якісь астрономічні суми, ну ми знаємо, це колишні судді, колишні прокурори, в них найбільші пенсії, може доходити навіть до 100 тисяч гривень. Ось ці пенсії ми плануємо знизити, і таким чином, щоб система справедливого нарахування, солідарна система була більш справедливою. І в нас не було такої ситуації, коли мінімальна пенсія складає 2 тисячі гривень, тому що очевидно, що ці гроші прожити неможливо. І тоді ще про субсидії не можу вас не спитати, що передбачено по них. По субсидіям ми збільшуємо видатки на 32% порівняно з попереднім роком. І загальна сума видатків на субсидії буде складати майже 50 мільярдів гривень. Це означає, що всі, хто мають право на таку допомогу, вони її отримують. Але хочу звернути також увагу, що нас продовжує діяти мораторій на підвищення комунальних тарифів. І місцева влада повинна забезпечувати і компенсувати підприємствам, які виробляють теплову енергію, гарячу воду, водовідведенням займаються. Місцева влада повинна компенсувати різницю в тарифі для того, щоб для споживача не збільшувався чек і платіжка, а водночас підприємства, які виробляють ці комунальні послуги, вони не банкрутували. Пані Роксолано, я дякую, що ви нам так детально все роз'яснили, і дякую, що знайшли час, попри тривогу, з нами поспілкуватися. Про соцвидатки на наступний рік ми говорили з Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету.